8 судово-медичних та вибухотехнологічної експертизи призначили слідчі для встановлення причини вибуху у селі Угринів. Нагадаємо, 3 січня через вибух в сільському клубі постраждало 8 дітей. Тоді їх з опіками 1 та 2 ступені важкості доправили у реанімацію районної лікарні. Як припускають правоохоронці, вибух міг статися через витік газу. Якраз у ті дні газовики проводили газ до сільської ради, яка знаходиться поруч з клубом. Проте газовики запевняють, підготувались до робіт належним чином. Перевірили мильною емульсією, перевірили там, де ми заварочні роботи проводили. Ми все перевірили. Витоків газу. Там труба обрізана, стояк обрізана. Як ви перевіряли? Ми перевірили на місці врізки, там, де ми зварювали апаратом. Де ми зварювали апаратом, там ми все перевірили. Де це саме? Біля сільської ради, де це саме? Ні, в ямі, там, де було місце врізки. Все ми перевірили. Зараз же стан потерпілих медики оцінюють як стабільно важкий. Хлопці потребують не лише лікарського втручання, а й моральної допомоги. Ну, стан дітей залишається важким, тому що це є опіки і, на жаль, протікання опіків, опікової хвороби є досить тривалим. Був викликаний консультант із Київського опікового центру, який був на всіх перев'язках у кожного хворого. Наразі один із юнаків ще залишається у реанімаційному відділенні, 6 у хірургії. Ще одного із постраждалих, який зазнав найбільше опіків, вчора транспортували на лікування у столицю. У цього хлопчика великий відсоток опіків і, на жаль, самі опіки є досить глибокими. І він потребуватиме дуже тривалого лікування. Зараз почався другий період хвороби, період токсимії. Ну, консультант визначився, що цього хворого варто перевести в опіковий центр, і тому він буде переведений. Цілодобово біля хлопців чергують родичі та друзі. Свою допомогу постраждалим пропонують не лише близькі. Серед таких і пан Михайло. Він є засновником благодійного фонду «Добро поруч», який зараз організовує збір грошей для юнаків. Чоловік розповідає, кожен долучається як може, чи то коштами, чи гуманітарною допомогою. Зібрано було, скажімо так, оплачено 30 577 гривень. Це через інші аптеки, так? На рахунку зараз, на карточку, яку зібрали безпосередньо люди, на мою карточку, це є 43 168 гривень і 4 217 безпосередньо на рахунку фонду. Це ми будемо закривати безпосередньо аптеку, скажімо так, де накопичилися певні заборгованість вже. І ще раз величезна щира подяка тим людям, які повірили, які долучилися. І повірте мені, що це не є, якби на даний момент вже все. Це є продовжує. Це лікування, є потреба в діточок, є потреба в дітей в підтримці, є потреба в підтримці батьків. У Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні розповідають, роблять все для того, щоб покращити хлопцям самопочуття. Та додають, благодійна допомога надходить навіть з інших міст. Працює психолог, у нас є психолог в лікарні, вона працює з батьками, з дітками працює. Але я ще також хочу сказати, окремо, тільки що ми отримали по новій пошті посилку, з Чернівець, пані Люба Кукурозяк. Я вас не знаю, але щиро вдячна за допомогу нашій лікарні, нашим діткам, перев'язувальним матеріалом. Кошти для допомоги постраждалим від вибуху можна переказати за рахунками, які ви бачите на екрані.